Мільйони на школи. Під час літніх канікул у навчальних закладах області встигли провести косметичні ремонти, заміну підлоги, вікон та облаштувати кабінети. Наскільки відповідально поставилися до створення комфортних умов адміністрації міських та сільських шкіл, порівнювала Марія Лукей. В кабінеті другого класу Сторожницької школи зараз встановлюють новий проектор для інтерактивного навчання. Класний керівник каже, обладнання закупили за бюджетні кошти, а роботи виконали батьки. Посильний вклад, звичайно, вносили найбільше батьки. Вони зняли стару підлогу, зробили стяжку, клали ламінат, зробили побілку. За кошти районного та державного бюджетів в школі замінили підлогу, провели поточні ремонти, закупили обладнання для кабінетів. Крім того, проведено ремонт їдальні. Вартість цього ремонту коштувала в межах 380 тисяч гривень, знову ж таки, за рахунок державного бюджету. Було придбано центр інтерактивного навчання, який монтується вже і до 1 вересня він буде готовий. А це Ужгородська школа номер 6. В ній навчається в 10 разів більше учнів, ніж у попередній. В одному з корпусів поміняли підлогу, купили нові комплекти парт та навчальні матеріали для кабінету географії. На облаштування іншого корпусу заклад отримав 600 тисяч гривень із міського бюджету. Це теж ремонт санвузлів усіх. Відремонтували медичний кабінет і ще один кабінет підготували для першого класу, який працює з вересня минулого року. Батьки допомагають ремонтувати клас. На жаль, це батьківський комітет приймає рішення, що він хоче це зробити. Просить дозволу в адміністрації, чи можна це зробити, і вони це тоді роблять. Ми гроші взагалі не збираємо. На капітальні ремонти навчальних закладів Ужгородська міська рада виділила 16 мільйонів гривень. Витрати на поточні ремонти, вивіз сміття, забезпечення інтернетом та телефонним зв'язком обійшлися в 6 мільйонів гривень. Найбільше коштів виділили на енергоносії. Оплата енергоносіїв – 22 мільйони. Ми намагалися скоротити наші витрати. Однак сказати, що нам це вдалося – ні, тому що дрова страшенно дорогі. Загалом в Закарпатській області перший дзвінок пролунає в 665 відремонтованих і не дуже навчальних закладах.